Добрий день, Україно! Сьогодні поминальна неділя. Я пом'яну дорогих для мого серця людей, моїх батьків. У них було троє дітей, меншому 1 рік, мені 5 років, сестрі 9. У батька не було лівої руки. Відірвали ще дитиною гранатою після Великої Вітчизняної війни, а роботу в колгоспі йому давали, тільки гній після корови чищать. Батько часто відмовлявся від такої роботи, і родина голодувала. Одного разу батько взяв з дому сокиру і пішов на наряд просити посильну роботу. Знову комуніст-бригадир дав лише гній чистить лопатою вручну. Батько вихопив сокиру за пояса і замахнувся на бригадира. За це дали йому 7 років строгого режиму. В тюрмі його і вбили. Вірш батькові, закатованому радянськими комуністами, присвячую. Ой, за що ви, комуністи, мені батька вбили? Чи не чули, як у фаньки всі діти завили? Чи оглохли, як кричали, бо всі мовчали? Ви тоді рідної мови, бляді, не вивчали українську рідну мову. Ви тоді згадали, як під сракою портфелі у вас затріщали. Ой, за що ви, комуністи, з батька познущали? Фанькині діточки малі з болю запищали. Батька вкинули до ями, забили ногами, лиш за те, що обложили вони вас хуями. За що батько на тім світі уже догниває, він страшної злої правди дітям не бажає. Якщо колись комуністи ще прийдуть до влади, будуть донькою мене бити з усіх сторін гади. Якщо колись комуністи ще прийдуть до влади, вони заб'ють мене для вас дулом і прикладом. Отакий вірш про батька написала. І про маму. Про маму вірш називається «Гарно про рідну маму». Сумну я бачу рідну маму, тебе в колгоспі били по карману, а ти 3 діток сиріт годувала, а у сараї вила й завивала, і з відчаю ридала, вила і кричала, та діток в дитбудинок не здавала. Ти, як могла, боролась, виживала, твою сім'ю комуністична влада катувала. Сумну я бачу свою маму, на серці люди злі зробили тобі рану, запам'ятала злу жахливу драму, розіп'яли, неначе на хресті, злі люди маму. Мене, середню доньку, вишкварком назвала, бо я з дитинства гострий язик мала. Тебе розумна я була критикувати, за гріх страшної долі довелося скуштувати. Ти вирок материнський зачитала, щоб я до смерті вже тебе запам'ятала. Мене зла доля била й підкидала, щоб рідну маму донька шанувала. Ви не судіть, рідненькі діти, маму, любов віддайте їй, належну шану. Життя – це течія на бистрині, вклоняюсь рідній мамі до землі. З вами була володарка Смарагдів Світлана Кашель.